Всім привіт! Сьогодні в нас 26 квітня 2020 рік. І які ж квіти квітнуть в цей місяць? Це мускарі, ось такі милі квіти, мишачий гіацинт ще на нього говорять. Квітнуть вони практично вже місяць і навіть ще не збираються перецвітати. Вони багаторічники, їх викопувати на зиму не потрібно, хоча в них знизу замість кореня цибулинки. Ось такі гарні веселі квіточки. Конвалії скоро розквітнуть. Звичайно, тюльпани. В цьому році їх небагато квітне. Більше за все, що це через погодні умови, що була зима теплою. Можливо, щось інше. Думаю, всі знають, що їх бажано викопувати, коли вони оцвітуть і листячко пожовкне, а на осінь, в місяці вересні, їх висаджувати в ґрунт. Ну і, звичайно, примули. Люблю ці квіти, вони багаторічні, добре розростаються. Найперші в мене заквітають, мабуть, ще в березні місяці. Ну, ось вже практично кінець квітня, вони ще квітнуть і квітнуть. Ось такі веселі квіточки. Їх добре висаджувати бордюрчиком. Маю декілька сортів. Ось цього кольору в мене найбільше. Далі ось такі жовтенькі примулки. Вони вважаються пізніми. Пізніше заквітають, та в цьому році якось так разом всі примули квітнуть. Думаю, зробити такий бордюрчик з мускарі синіх і жовтеньких примул. Буде так символічно-патріотично. Ось такий кущик маю фіолетових з більшою жовтою серединкою. І біля них ось такі рябенькі, це, мабуть, просто перезапилилися. Якийсь такий незрозумілий колір в них. Ось такий ще кущик, невеличкий. Ці взагалі як бархатні. Дуже подобаються. Знову якийсь незрозумілий колір. Думаю, просто перезапилилися. Ось такі в минулому році купувала. І ці купувала. Також білі були, вони вже оцвіли найперше. Квітів весняних небагато, та їх компенсують квітучі дерева. Ось яблунька вже розпускається. Рання вишня квітне. Грушка вже оцвітає, оцвіли також абрикоси. Ну і ось така ширма з гілок вишні та квітів. Агрус квітне. Смородина. Та йошка. Ось такий кущик. Назви не знаю, в народі кажуть йошка на нього. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях, буду вдячна. Ну і полуниці вже зацвітають. Ні для кого не буде секретом, що зараз сезон кульбабок. А які квіти квітнуть у вас? Пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, поспілкуватися. Оцінюйте відео. Підписуйтесь також на канал. До зустрічі і гарного вам настрою!